9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ще одного було поранено. Збройні формування Російської Федерації 13 разів порушили режим припинення вогню. Двічі застосовували заборонені Мінськими угодами 120-ті і 82-ті міномети. Ворог також обстрілював українських захисників з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Зокрема, під обстріли потрапили позиції армійців поблизу Павлополя, Талаківки, Пісків, Лебединського, Опитного, Широкіного та Мар'їнки. Від початку цієї доби ворог вже двічі обстріляв українських захисників. На провокації наші воїни відповідали адекватно. За даними розвідки, двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. На опорних позиціях українських армійців напередодні побував Ігор Левинок. Його матеріал далі. Приазов'я – неспокійна ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Армійці нас застерігають. Поїздка на передову у цій місцевості завжди пов'язана з ризиком для життя. Обабіч дороги – пам'ятні хрести. Такими позначені місця, де загинули українські воїни. До нульових позицій зо 2 кілометри долаємо пішки. 120-й, 80-й. Да. Було, що отработали по сусідам зліва. І Савушка, і танчик. Отаке тут пасхальне перемир'я. Тутешні рубежі утримують наші десантники. Кажуть, жодного дня тут не було тиші. Навіть на Великдень окупанти відкривали прицільний вогонь. Пасхи, виходить, з воскресіння на понеділок у них от така от якась непонятна агресія, от, несмотря на перемир'я. Він заводи у них працюють, бояришник продається, так що все нормально, люди празнують. І бехи викатуються, і танчик працює іноді. Внаслідок ворожого обстрілу на цьому напрямку загинув один боєць. Вогневі точки найманців десантники погасили. Ворог теж зазнав утрат. Ми готові до останнього тут стояти, ні сантиметра своєї рідної землі ми не віддамо. Що від нас залежить, то ми і зробимо. Разом із тим солдати просять усіх, хто може захищати батьківщину, бути готовими виконати свій обов'язок. Адже агресор не вгамовується, і розповсюдження російських паспортів на окупованих територіях тому підтвердження. Треба готуватися бити во всі оружие, тому що це такий підступний ворог, що можна чекати від нього що завгодно. Бійці певні, українцям треба гуртуватися, і тоді за жодних обставин ворог не досягне успіху. Їм складніше буде. Тут у нас кожен кустик наш, кожне дерево наше. А вони за що воюють? Совсем непонятно. У нас хоч є що захищати, цель є в житті. Поэтому нам навіть вмирати тут не можна, тому що нам треба спочатку їх відбити. На цьому напрямку знову почала гриміти канонада. І вона вкотре сповістила про чергове порушення чергового режиму тиші. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Росія випробовує на Донбасі новітню систему орбітального придушення «Тірада-2», яку ще не поставили на озброєння російської армії. Це довели розслідувачі спільноти «Інформнапалм». Волонтери порівняли фото з безпілотника ОБСЄ на Донбасі та фото з конкурсу на полігоні Міноборони Росії. І дійшли висновку, що це одна й та сама система «Тірада-2». Уперше про присутність на окупованій Росією частині українського Донбасу цієї системи моніторингова місія заявила у своєму звіті цьогоріч 16 березня. Тим часом як цей комплекс лише цього року планували поставити на озброєння в Центральний військовий округ Росії. Міністерство інформаційної політики України почало службове розслідування через трансляцію в аеропорту Бориспіль відео, на якому Україна зображена без анексованого Криму. Про це повідомила прес-служба відомства. Причиною трансляції некоректного відеоролика там назвали технічний збій. Нагадаю, пасажир аеропорту Бориспіль виявив трансляцію відео, на якому Україна зображена без окупованого півострова. Правоохоронці повідомили, що за цим фактом відкрили кримінальне провадження. В Нацполіції попередньо встановили, що листи з пропозицією про розміщення цього відеоконтенту надійшов до підприємства із Міністерства інформполітики. Росія має намір розмістити у Криму ядерну зброю. Для цього на анексованому півострові вже розбудовують спеціальну інфраструктуру. Про це заявив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. Він також звинуватив Кремль за кризу договору про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. За його словами, вихід США з угоди був виправданий і став лише наслідком систематичного порушення Москвою своїх зобов'язань.
Україна звертається до світової спільноти не визнавати і не приймати документи, видані Росією громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Також МЗС України вимагає від Кремля скасувати відповідні зміни до федеральних законів РФ, які грубо порушують суверенітет нашої країни і норми міжнародного права. В Одесі посилюють заходи безпеки. Усе через масові акції, заплановані на завтра, річницю трагедії 2014-го. Цього дня у місті вшановуватимуть загиблих в тодішніх сутичках. На допомогу місцевим правоохоронцям прибули 6 тактичних груп з Києва та Дніпра. Загалом, за дотриманням порядку, стежитимуть понад 2000 правоохоронців. Нагадаю, напередодні під час патрулювання одеські поліцейські виявили рюкзак із вибухівкою в районі Куликового поля. Навчання інформатики лише за конспектами, до їдальні без допомоги не потрапити. Діти із вадами опорно-рухового апарату у базовій інклюзивній школі Миколаєва не можуть вільно пересуватися. Спеціально для них 2 роки тому встановили ліфт, однак ним жодного разу ніхто не скористався. Чому? З'ясувала Марина Михайловська. Візок, ходунки та татова підтримка. Без цього навчання п'ятикласниці Поліни було б неможливе. Дівчинка самостійно ходити не може. Загалом дітей з проблемами опорно-рухового апарату в Миколаївській академії дитячої творчості 9. Ми бачимо перед собою ліфт, який збудований, або будівництво якого почалося близько 15-го року. Тобто замовлення, яке було видано, це було грудень 15-го року. Сьогодні у нас 19-й рік, квітень, і ліфт до сьогоднішнього дня не працює. Внаслідок цього, звісно, ці діти не можуть отримувати повний спектр освітніх послуг. Щоб Поліні було комфортніше навчатися, її клас розташували на 1-му поверсі, біля пристосованої вбиральні. Однак бібліотека у школі на 3-му поверсі, їдальня на 2-му, там же і кабінет інформатики. Я дійсно б хотіла відвідувати ці кабінети. Мені б хотілось пересуватись вільно по поверхам школи, по всім поверхам школи, але, на жаль, цього зараз я зробити не можу. Батьки неодноразово зверталися до управління освіти та керівництва міста. Однак за 2 роки ситуація не змінилася. Чиновники стверджують, ліфт побудували за всіма необхідними для візочників вимогами. Облаштували пандусом, тільки увести його в експлуатацію досі не можуть. У школі кажуть, вирішити проблему має замовник – КП «Капітальне будівництво міста Миколаєва». З приводу цього, що він не працює, в курсі і депутатський корпус, і мер, і начальник управління освіти, тобто всі. З точки зору школи, все, що ми могли зробити, ми зробили. В комунальному підприємстві «Капітальне будівництво Миколаєва» нам пояснили – ліфт справний, але через відсутність однієї деталі запустити його не можуть. Білоруський завод поставив повну комплектацію, але до школи дійшло не все. Нещодавно необхідну складову частину повторно відправили до Миколаєва, але вона застрягла на митниці. Бюрократична составляюча дуже сильно розвита, що препятствує іноді швидкому будівництву і швидкому ходу реалізації, в принципі, всіх об'єктів в місті Миколаєві, в тому числі і будівництва цього ліфта. Чиновники сподіваються, що вже у травні необхідна деталь буде у Миколаєві. Але завершити всі необхідні організаційні процедури та запустити ліфт обіцяють влітку. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Обшарпані стіни, поламані стільці, тиснява. В таких умовах лікуються пацієнти районної лікарні міста Лебедина на Сумщині. І це попри те, що бюджет цієї медустанови майже такий самий, як усього міста. Продовжать наші кореспонденти. Серед будівельних матеріалів і пилу пацієнти чекають на прийом лікаря. Стіни латають, от нема сквозняка, кушетка стоїть, вікна щелі були дуже здорові, раніше було, а зараз немає. У лікарні останнім часом замінили окремі вікна та двері до кабінетів спеціалістів. Утім, пацієнти незадоволені. На ремонт подивіться, які стулья поломані. Ну, хоча б для діток, хоч якісь умови, все-таки ж привичний кабінет для діток. Якісь хоча б мінімальні, щоб дітки не бігали отут по цій грязі. У лікарні пояснюють, зробити ремонт скрізь і швидко не можуть. Тому почали з приміщень, які потребують негайного облаштування. Пацієнти ж обурюються, що комфортні умови створюють передусім для своїх. Там проводиться експертиза непрацездатності. Так? Туди у нас проводяться засідання комісії, запрошуються районні фахівці. Я не готова вам сказати згідно по плану. На 2-му етажі частково були крісла замінені. Будуть кошти, будуть замінені. Утім, з року в рік керівництво лікарні пояснює належні умови браком коштів. Однак міського голови Лебедина дивує така ситуація.
Бюджет лікарні склав 61 мільйон гривень. А бюджет міста – 67 мільйонів у 2018 році був. То досить таки цікава ситуація. Чому на одну установу витрачається коштів майже так само, як на все ціле місто? За минулий рік, кажуть у мерії, лікарня отримала мільйонні субвенції з держбюджету. 380 тисяч гривень виділила також міська скарбниця. А на численні прохання громади дати звіт про витрачені кошти головний лікар не реагує. Хоче ні перед ким не звітувати, ніяких ми запрошували його на громадську раду, щоб він відзвітував. Ніхто не звітує, ні перед чим, ніхто вже нічим не остановиш. Тим часом активісти звернулися до Державної аудиторської служби України із проханням провести аудит районної лікарні в Лебедині. Гліб Бавриов, Олеся Боровик, Ігор Овсієнко, телеканал «Інтер», Сумська область. Стрілянина у студмістечку університету американського штату Північна Кароліна. Зломисник, 22-річний Тристан Тейлор, відкрив вогонь по студентах. Двоє людей загинули, чотирьох поранено, троє з них у критичному стані. Стрільця затримали та доставили до поліцейського відділку. Його мотиви наразі невідомі. Деталі інциденту з'ясовує поліція. Я злякалася не на жарт, сховалася під столом. Тоді я почула крики і постріли. Я боялася за своє життя, ніколи мені не було так страшно. Я почала дзвонити татові, і саме цієї миті до бібліотеки увійшли копи та наказали всім покласти руки на підлогу. Хоча тоді я навіть не була впевнена, поліція це чи стрілець. Та зрештою все минулося, правоохоронці спрацювали дуже оперативно. Чергове загострення політичної кризи в Венесуелі. Від учора внаслідок сутичок між демонстрантами і урядовими підрозділами постраждали майже 60 людей. Протестувальники жбурляють каміння у нацгвардійців, ті відповідають сльозогінним газом та гумовими кулями. Кілька бронеавтомобілів силовиків в'їхали просто в натовп маніфестантів. В Україні тимчасово припинено мовлення телеканалів BBC та CNN. Частково перестали працювати соціальні мережі. Немає доступу до Facebook, Twitter, YouTube і Google. Конфлікт набрав обертів напередодні. Після того, як окремі військові перейшли на бік лідера опозиції Гуайдо. Відтак, у відеозверненні він оголосив про початок фінальної фази усунення Мадуро і закликав своїх прихильників знову вийти на вулиці Каракаса. Білорусь не імпортуватиме російську нафту трубопроводом «Дружба», допоки з нього не викачають усю забруднену нафту. Про це пише Deutsche Welle. Поставки планують продовжити 2 травня в обмеженому режимі. А щоб цілком відновити роботу, знадобиться щонайменше півроку. Раніше в російській нафті виявили хлорорганічні сполуки, небезпечні для обладнання на МПЗ. Забруднена сировина потрапила також до України і Польщі. Забиті дошками вітрини і зачинені кафе. Так Париж підготувався до першотравневих демонстрацій за наказом уряду. Адже торішні протести профспілок переросли в сутички з поліцією. Мітингувальники почали палити машини, бити вікна. До того ж, сьогодні до традиційних акцій приєднаються і жовті жилети. У французькому МВС заявили, на мітингах очікують ще 1000 так званих анархістів. Серед них можуть бути і іноземці. Тож правоохоронці посилено патрулюватимуть столицю. У Парижі буде збільшена кількість поліції. Мобілізовано більше 7400 правоохоронців. Під час зустрічі з ними я нагадав, що необхідна швидкість, реакція, запобігання насиллю. Агресивних протестувальників необхідно заарештовувати. Південним сходом Румунії пронісся потужний торнадо. Фото та відео рідкісного для країни природного явища. Очевидці активно опублікували в соцмережах. Відомо, що стихія не минула безслідно. У селищі Дражна щонайменше 10 будинків лишилися без дахів. На Індію насувається циклон Фані. Напередодні він пронісся над столицею Шрі-Ланки, Коломбо, і попрямував на північ. Циклон супроводжували зливи і різкі пориви вітру. Синоптики застерігають, Фані перетворюється на потужний тропічний шторм, який може стати найсильнішим в Індії за останні 5 років. Навіть якщо він втратить силу, залишатиметься загроза повені. Ознак дискримінації не виявили. Конституційний суд Чехії дозволив власнику готелю не приймати росіян, які не засуджують анексію Криму. Про це повідомив посол України в Чеській Республіці Євген Перебійніс у Фейсбук. У 2014-му в своєму готелі Томаш Крчмак вивісив оголошення про те, що громадян Росії не селитимуть, допоки вони письмово не засудять окупацію Криму. За це підприємця оштрафували на 50 000 крон, близько 2000 доларів. Томаш оскаржив штраф у суді.
справу розглядали в різних інстанціях протягом 5 років. Зрештою, ознак дискримінації не виявили. Тепер справу знову повернуть до Вищого адміністративного суду. Там мають переглянути своє попереднє рішення з урахуванням вердикту Конституційного суду. 500 лайнерів повітряної компанії «Скандинавські авіалінії» сьогодні не злетять. Пілоти страйкують, вимагають вищих зарплат і гнучкіших графіків роботи. Протест триває вже 6-й день. Спроби переговорів між профспілками і роботодавцями провалилися. Страйк зачепив сотні тисяч пасажирів у Швеції, Данії, Норвегії. А компанії він обходиться до 8 мільйонів доларів щодня. Американські вчені створили надувного робота. Кажуть, у майбутньому він зможе доглядати за дітьми і допомагати літнім людям, а ще працюватиме в космосі. Що саме вміє повітряний робот, дізнаємося від Анни Філь. Hello, I am Baymax. Це Беймакс, м'який і неповороткий робот з діснеївського мультика «Місто героїв». А ось цей стрункіший і, на перший погляд, не такий дружній механізм – втілення Беймакса в реальному житті. Розробники кажуть, саме цей суворий автомат надихнув мультиплікаторів на створення казкового персонажа. Це король Луї, надувний робот. Ми сконструювали його і написали для нього програму. Через неї даємо роботу команди. Змайстрували короля Луї з тканини та гуми. Накачати йому м'язи нескладно. Він надувається як повітряна кулька. Спершу треба накачати цю камеру внизу, щоб рука піднялася. А щоб опустити її, наповнити повітрям камеру на плечі. Зараз надувний робот ще не вміє рухатися швидко і точно. Утім, інженери запевняють, у нього велике майбутнє. Зібрати короля Луї недорого, а відправити можна хоч у космос. Адже конструкція легка і компактна, легко здувається і складається. Тож проект вже отримав фінансування від НАСА. Там сподіваються, що король Луї невдовзі допомагатиме астронавтам. А поки робота готують до виходу на орбіту, планують показувати в школах і вчити спілкуватися з дітьми. Король Луї та інші м'які роботи кардинально змінять спілкування людини з машинами. Такі механізми набагато безпечніші, тому їх можна буде не лише тримати на заводах, а й зробити ближчими до людей, щоб вони допомагали нам із щоденними обов'язками. За прогнозами розробників, перевагами таких повітряних роботів пересічні громадяни зможуть скористатися за 10 років. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сьогодні опівночі в Японії почалася нова ера під назвою Рейва, у перекладі «Прекрасна гармонія». І це означає прихід до влади нового правителя. На хризантемовий трон офіційно зійшов імператор Нарухіто. Його батько Акіхіто зрікся престолу через поважний вік. 85-річний монарх правив країною 30 років і став першим імператором за останні 2 століття, який склав повноваження за власним бажанням. Найвисокогірніший автомобільний тунель відкрили в Тибеті. Він розташований на висоті 4750 метрів над рівнем моря. Тунель будували 4 роки, він став частиною нової магістралі, яка з'єднує столицю Тибету Лхаса із містом Ньїнгчі. Раніше цю ділянку треба було об'їжджати горами, долаючи 18 кілометрів. Зараз відстань скоротили понад утричі. Як розвиватимуться події, о 17:40 розкаже Олексій Фадієв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.